Стало сонце над полями, розцвіла моя земля. Грає тато на бандурі, і в трембіту дую я. Запашним духмяним духом повниться увесь наш край. Це матуся до схід сонця замісила коровай. Будем щедрі і гостинні, і любов вкладаєм всю в мов, в працю і в країну, що безмежно я люблю. Помолюся, щоб птах миру огорнув увесь мій край. Незалежна Україно, день цей світлий, зустрічай! Ще перший рік пішов під гаслом «Кучма вистояв». Ющенко звільнений. До того ж, що й роками парламенту. А найпочеснішим гостем року України став Папа Римський. Влітку 2001-го наша країна чи не вперше в історії впродовж кількох днів посідала перші місця у світових новинах. На запрошення президента, єпископів українських греко-католицької та римо-католицької церков 23-27 червня Україну відвідав папа Іоанн Павло ІІ. Понтифік провів служби у Києві та Львові, які в цілому зібрали понад 1.5 мільйона вірян. Ще одна із найзагадковіших катастроф, авіакатастроф, відбулася у серпні над Чорним морем. Було збито пасажирський російський літак, на борту якого було 78 пасажирів з Росії та 66 з Ізраїлю. Літак був збитий випадково під час навчань у Криму українською ракетою. І велика перебудова у столиці. Головні об'єкти – центральний вокзал та Майдан Незалежності. Ремонт Майдану тривав з квітня по серпень. Після фіналу будівельних робіт інтелігенція назвала Майдан поганою музикою Поплавського в камні, а середньостатистичним киянам сподобалось. А біля залізничного вокзалу з'явився південний термінал, окрема подяка Кірпі. На українському телебаченні зняли перший мюзикл «Вечора на хуторі Бліз Діканьки». В головних ролях Олекс Кріпка, Вірка Сердючка, Ані Лорак, Філіп Кіркоров. Успіх був приголомшливий, його часто крутили в тому числі і на російських каналах перед Новим роком. А ще у 2001 році вийшов, мабуть, найскандальніший антиросійський фільм, який досі важко знайти навіть в інтернеті. Мова йдеться про молитву за гетьмана Мазепу. Режисер фільму Юрій Ільєнко наприкінці зйомок зробив інфаркт, як відчував, що його робота сподобається не всім. Головного героя грав Богдан Ступка, тоді підпрацьовував міністром культури, як він сам називав свою не дуже довгу роботу на цій посаді, міністром оборони культури. Українська скарбниця фільму обійшовся в 20 мільйонів гривень. Фільм був в прокаті зовсім недовго, Росія взагалі не купувала, а по телебаченню його не показували. А ось чим запам'ятався перший рік 3-го тисячоліття, для Славутича дізнаємось з нашого літопису. У лютому 2001 року розпочав свою діяльність «Атомремонтсервіс». Введено в експлуатацію будинок міської адміністрації, а трохи пізніше на першому поверсі відкрився зал урочистих подій. Черговий візит президента України до Славутича та зустріч з мешканцями міста. Президент уїхав, обіцяння залишились. За час перебування президента України на центральной площади города Славутич, им было роздано несколько десятков обещаний, в том числе, среди которых достроить дома в Черниговском квартале, помочь в строительстве Славутичского православного храма и многие-многие-многие другие «помогу, сделаю». Посмотрим. Відкрит новий офіс центру зайнятості та новий об'єкт спеціальної економічної зони Славутич «Єврофлекс». Введено в експлуатацію будинок на 258 квартир. Отличное, мы очень
Довольна, як в сказці. Відпрацьован план розвитку міста до 2020 року. Відбулася презентація філії Київського політеха у Славутичі. Пройшла презентація бізнес-інкубатора правкому ЧС. У Київському ФОКі провели Кубок Європи та Кубок України зі спортивних танців. Чекали на успех? Честно, нет. Нет? Не ожидали. Старались, но не ожидали. А надеялись на что? Быть в тройке. В тройке, да? В тройке призеров, конечно. А что дает сейчас вам первое место? Ну, радости еще что-то? У нас повышается рейтинг прежде всего, и мы имеем теперь титул обладателей Кубка Европы. В Олимпийце прошла юнацкая першість Украины с теннисом. І перший міжнародний турнір зі стрибків на батуті. У Славутичі провели 8-му спартакіаду України, Білорусі та Росії з пожежно-прикладних видів спорту – пам'яті героїв Чорнобиля. У центрі міста відкрили пам'ятник Великому Кобзарю. Молодіжна студія ТРК «Славутич» взяла участь у роботі нового міжнародного фестивалю у молодіжному таборі «Артек». Вони монтували щоденники фестивалю. Протягом 7 років під час проведення у нашому місті фестивалю «Золота осінь Славутича» творча група громадського телебачення популяризує серед глядачів та учасників фестивалю досить складний жанр телещоденників. За цей час у виробництві щоденників громадське телебачення Славутича досягли певних професійних висот, яким підтверджувало свою майстерність. І тому організатори фестивалю «Змінимо світ на краще» та міжнародного центру «Артек» запросили молодіжну редакцію громадського телебачення Славутича, тим самим визнаючи за нашою командою першість у жанрі щоденників серед українських телевізійників, допомогти виробництві щоденників фестивалю. Свою першу пісню співачка записала ще в 1997 році. Я кажу про Ані Лорак. А от через 4 роки хіти посипались як з рогу доставку. Хітом номер 1 цього року від Анни Лорак стала «Полуденна спека». Полуднева спека, синя даль, довге літо на березі втік, прохолоди нема ніде, на жаль. Літе хмари в оцінь, як міг, зупиняється час на день, на вік. Там, де в спокої ждуть тебе острови під безодною небес. Самотні острови. Рік 2002. Центральною фігурою на виборах до парламенту була звичайна фігура Віктора Ющенка та його партія «Наша Україна». Вони набрали 23,5%, могли б і більше, але… Але в останній момент зателефонував глава адміністрації президента Росії Олександр Волошин. Він заявив, що «Наша Україна» – це політціло, з якою Москва не може повноцінно співпрацювати. Липень. Склинівська трагедія. Сталося на авіашоу. І на біду там було досить багато українців. Жахлива трагедія, яка шокувала країну. На військовому аеродромі Скнилів у Львові на глядачів святкового авіашоу впав винищувач Су-27. Літак-вбивця під керівництвом пілотів асів Володимира Топонаря і Юрія Єгорова, малюючи у повітрі на маленькій висоті косу петлю, не зміг вийти з фігури. Багатотонна машина зачепила дерево і, вдарившись крилом об бетон, почала ковзати вздовж землі через льотне поле, примилюючи на ходу людей, як м'ясорубка. Падаючи, Су-27 чіпляє демонстраційний літак, відірвавши йому хвіст і, впавши на землю, вибухає.
Пілоти встигли катапультуватися. Суд над ними тривав 3 роки. Через халатність і невиконання льотного плану Єгорову дали 8 років, а Тупонарю – 14. 4 генералів, які курували це криваве авіашоу, виправдали. Всього в Скнилівському пеклі постраждало близько 5000 людей. 77 загинуло, серед них 28 дітей. Після жахіття Скнилова авіашоу в Україні заборонили. Ще один скандал року – кільчужний скандал. У 2002 році Україну запідозрили в тому, що вона продала Іраку ракетну установку «Кольчуга». Поштовхом у цій історії стали частина плівок Миколи Мельниченка, на яких начебто глава держкомпанії «Укрспецекспорт» Валерій Малів переконував президента Кучму в необхідності продати «Кольчуги» Багдаду. Скандал швидко підхопила світова преса, що в кінці 2002-го сильно вдарило по іміджу української влади. 13 травня 2002 року – день смерті великого Валерія Лобановського. Це той факт і той день, коли масштаб втрати усвідомлюєш не відразу, а заповнити його нічим. А чемпіонами України тоді вперше стали вихованці Донецького «Шахтаря», спрацювали гроші Рената Ахметова. Бум будівництва супермаркетів. В результаті в Україні з'явились такі умови, що вигідно стало продавати не просто накручуючи до свавілля, а за рахунок валової продукції. Серед забезпечених громадян творчої еліти з'явилась мода на іменні номера. Дорого – 1200-2000 гривень, але ефектно. У житті українців з'являються нові герої. На вітчизняні екрани виходить культовий серіал «Бригада». Історія 4 друзів народжує цілу хвилю романтизму навколо кримінального світу. Звідусіль лунає так звана «блатна музика». Мой номер 245, а я домой хочу опять. І часто сніться за колючкою. Моя 2002 рік із життя Славутича з літопису. Розпочав свою діяльність орган учнівського самоврядування міська молодіжна рада майбутнє Славутича. Створено навчально-виховний комплекс, дитячий будинок, дошкільний навчальний заклад. Створено нове підприємство вільно-економічної зони підприємства «Гобелен». Жителі селища Лісного приїжджають до Славутича. Відкрите Славутичське представництво Київського обласного національного олімпійського комітету України. Ідея створення відділення Олімпійського комітету України у нас возникла 1.5 года назад. Тобто, от скільки я їздив, нігде в Україні, ні в одному місці не створений філіал Олімпійського комітету України от в такому маленькому місті, як у нас. От так от, ми заткнули за пояс всю Україну в цьому питанні. Мер Славутича увійшов до трійки найкращих мерів України у загальнонаціональному конкурсі «Людина року». Ми стали лауреатами цієї програми, я маю в виду ми, тому що ми славутчани. І я був дуже щасливий від того, що переможець цієї церемонії, цієї номінації міський голова Юрій Котлубей, міський голова Маріуполя, сказав, що в нього завітна мрія є, щоб Маріуполь став європейським містом. А я щасливий від того, хоча я не став сьогодні переможцем, але міст Славутич сьогодні європейське місто. І воно визнане не тільки сьогодні в Україні, а думаю, що і в Європі. За 15-річну історію Славутича напередодні святкування Дня міста нічого подобного ніколи раніше не відбувалось. Далеко не святковий мітинг на центральній площі. Це акція протесту, присвячена невиплаті заробітної плати працівникам об'єкту «Укриття». Отже, основний висновок – люди потенційно готові боротись за свої права. Але, з іншого боку, не хотілося б повторення ситуації дворічної давнини. Відбулася презентація кризового відділення соціально-психологічного центру. Велика офіційна делегація зі Славутича побувала у місті Комсомольськ Полтавської області та підписала договір про співпрацю, взаємодопомогу між нашими містами, що складався з 9 статей. Сторони зобов'язувалися встановлення прямих контактів між економічними структурами та справами і співпрацю зі спорту та культури. Мер Комсомольська Олександр Попов у фінальному інтерв'ю зазначив, що наші міста дуже схожі, обидва монопрофільні, обидва поставлені форс-мажорну обставину та ініціативні в галузі самоврядування. А значить, у нас багато спільних інтересів та проблем. Що мене поразило, це душевні відносини. Це відносини, яким нам
я думаю, надо и нам поучиться. Мы как-то со своими официозными встречами немножко, может, стоим на ступеньку ниже. И это было настолько поучительно, что мы были как в своей семье. Я на самом деле хороший город, оставил добрые такие о себе впечатления. И как бы ближе всего мне и роднее оказалось, я молчал, в общем-то. Но, наверное, уже пора об этом сказать. Это отношение между руководством монопрофильного предприятия, которое в этом городе ГОК, и администрацией города. То есть они настолько дружеские, теплые и как бы паритетные, что нам остается к этому стремиться, завидовать этому и об этом мечтать. Эти люди любят свой город. Здесь есть чему поучиться. Наша делегація також була в заході від Комсомольська і від їхнього мера. Тому я вважаю, що просто нам є що один в одного повчитися. Це дуже, як кажуть, ця співпраця на користь двом містам. У Славутичі відкрили першу професійну виставку художників у салоні «Нерафа». Відкрите дитяче кафе «Коломбіна». І просумне. Припинило своє існування одна із перших в Україні громадське телебачення. В Славутичі воно пропрацювало з грудня 1998 по квітень 2002. Говорячи історію Славутичського телебачення, не можна не згадати про проєкт об'єднання двох телеструктур нашого міста – телекомпанії Чорнобильської атомної станції та міської телерадіокомпанії «Славутич». Громадське телебачення Славутича мало високий рейтинг серед славочан. Воно посідало третє місце в рейтингу перегляду у славочан після таких масивних ТБ, як НТВ і ОРТ. Журналісти та режисери громадського телебачення завдяки репортажам та програмам, які вони робили, стали для славочан не просто впізнаваємими. Нас схвалили, звичайно ж, іноді лаяли, сперечались, нам скаржились. Не завжди громадське телебачення вдавалося сказати всю правду у своїх сюжетах та передачах. Велика політика навіть у маленькому місті впливає на багато. І хто платить, той і танцює. Це стосується і Чорнобильської атомної, та міста теж. Громадське телебачення «Славутич» більше не існує. А жаль. А що діти? До свидання, зрителі. 2002 рік став переможним для славутичського боксу. Мірошниченко Світлана стала бронзовим призером чемпіонату світу та Європи з боксу. У Славутичі проведено п'ятий чемпіонат України з міні-футболу серед ветеранів. Відкрито шахматно-шашковий клуб. І про Вірку Сердючку. Як про телеведучу. І про неї заговорили ще в 1997 році. А ось в повному обсязі, як ведуча, як голосиста співачка, чи співак, не знаю навіть як назвати, зговорили після виходу кліпу, який вийшов до сотні кращих кліпів Європи. До речі, на українському телебаченні його зробили у 2002 році. І, звичайно, він став хітом номер один. Якщо не люблять нас краще, ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, гоп-гоп-гоп, чіра-гоп. А я співаю гоп-гоп-гоп, чіра-гоп. А я танцюю гоп-гоп-гоп, чіра-гоп. Я весело співаю. Якщо мене не любиш, якщо не приласкаєш, то йди собі в садочок, нагрися черв'ячків. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. А я ж танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю. Ой! Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. А ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, ми весело співаємо. We'll be right back.
Рік 2003 можна назвати і першим військовим протистоянням між Росією та Україною у 21 столітті. Все почалось з нахабного будівництва греблі з боку Росії у бік українського острова Тузла. Тузла – піщаний острів у Керченській затоці Азовського моря. Він утворився з Тузловської коси, розмитої в результаті шторму 1925 року. З 1954 острів було передано до складу України. Він розділяє Крим і Таманський півострів Краснодарського краю Росії. Глава адміністрації президента Російської Федерації Волошин стверджував: «Росія никогда не оставит Украине Керченский пролив. Если будет нужно, мы сбросим туда бомбу». После таких заяв висловлення українських парламентарів рясніли крилатими фразами. Как говорят, за Тузлу можно получить и в Тузлу. Конфлікт закінчився так же миттєво, як і розпочався. Вперше на Євробачення від нашої країни поїхав Олександр Пономарьов. Він посів тоді 14-те місце. Було багато критиканів, як це можна було, чому не в п'ятірці. Ну, по-перше, це був дебют, а по-друге, в конкурсі брали участь 26 команд, 26 країн. Так що ми були у середині. У фіналі брали участь 26 країн. Україну представляв Олександр Пономарьов, який посів 14-те місце, проклавши дорогу на цей конкурс для нашої країни-дебютантки. У 2003 році моду повертається радянська символіка. Хік того часу була футболка з чотирма великими літерами СРСР. 2003 рік був переломний момент в історії боксерів Віталія та Володимира Кличка. Ils ont voulu enterrer la mafia africaine, ont voulu nous censurer, mais leur accord est dans le gène de notre gangsta. Віталій вів по очках в записах усіх трьох суддів, але у третьому раунді боковим ударом Льюіс розсік Кличкові брову. Було зафіксовано технічний нокаут. Американська публіка проводжала Віталія оваціями. Це була висока оцінка та захоплення боксерів Кличків у професійному боксі. Лютий 2003 року парламент завдав нокаутуючий удар по мобільним операторам. Він заборонив оплату вхідних дзвінків. Що, ви не знали, що ваші батьки платили за вхідні дзвінки? Ось бачите, парламент іноді встає на бік народу. А про те, що цікавого сталося в нашому місті у 2003 році, у нашому літопису. Принт в експлуатацію житловий будинок номер 1 в Печерському кварталі та 15 об'єктів соціально-побутового призначення. Відкрите комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр». Відкрився новий навчальний заклад нового типу «Центр розвитку дитини». Широко розкрилися свої двері для слаботичан, міський бібліотечний інформаційний центр та центр інформаційних технологій. В Європейському інтелектуальному центрі демократії в Страсбурзі пройшла ювілейна 10-та сесія Конгресу місцевих та регіональної влади Європи. Вже традиційний міський голова Славича Володимира Довиченка представляв на ній на Конгресі Україну в Палаті регіональних та міської влади. А ось родзинкою цієї сесії став виступ дитячих колективів містецької самодіяльності зі Славутича та Комсомольська. Вони приймали участь в офіційному відкритті виставки «Україна очима регіонів». Заступник генерального секретаря Ради Європи при відкритті згадав виставку сторінкою з альбому з фотографіями друзів. І приємно, що на виставці був і Славутич – маленьке місто з великими амбіціями. Ну а фурор, який зробили своїм виступом у Палаці Європи та Палаці Джозефіни під час прийому мера Страсбурга, довго запам'ятається представникам політичної еліти Європи. Сонці шо.
У Славутичі проведена перший молодіжний економічний форум. У Славутичі пройшла перша міська програма «Славутичанин року». Ти помніш, як все починалось, все було вперше і вновь. Можна впевнено стверджувати, що депутати міської ради, які разом з мером побували наприкінці листопада 2002 року у місті Комсомольськ, запам'ятався як будинок культури, так і свята, яке відбувалось там. І міський голова запитав у заввідділу культури Олександра Демідова, а слабо таке провести у Славутичі. І 18 січня 2003 року вже проходило перше свято під назвою «Славутичанин року 2002». Воно було проведено у кіноконцертному комплексі, запросили на нього і делегацію з Комсомольська на чолі з мером Поповим. І коли він вийшов на сцену для вручення нагороди в одній з номінацій, зізнався, що ідея свята хоч і запозичена у них, але ми її підняли на більш високий рівень. Я дуже радий за те, що в умовах, коли основне підприємство встановлено, ви показуєте всій країні, всім нам, жителям України, як можна розвиватися. Молодці! Давайте так і далі. З праздником! У Києві пройшов творчий звіт «Славутич – наш дім» в рамках програми «Культура малих міст України». До тебе я йшов! Міська футбольна команда «Каскад» перемогла на всеукраїнському змаганні на приз клубу «Шкіряний м'яч». Сьогодні не просто славутичі події, сьогодні свято, і свято велике. Футбол цінують у всьому світі. Футбол збирає сотні тисяч, мільйони. Футбол об'єднує. Футбол відволікає від усіх проблем, які існують в світі. На центральному стадіоні зібрались друзі, почесні гості і навіть гості з Києва. Я думаю, що ребята і спорт, і футбол, прежде всього, будуть розвиватися в Славутичі до тих пор, поки жива буде атомна енергетика. А за атомна енергетика – будущее. Тому я уверен в тому, що Славутич має будущее, і в тому числі і футбол Славутича також. Ось вони, славутичські футболісти, 1988 року народження, найкращі в країні серед команд першої ліги. Саме головне, що в фінальній часті була іменно команда. Іменно команда з великої букви. Один за всіх і всі за одного. А ви пам'ятаєте цих хлопців? Проект «Скребін» був заснований у 1989 році. Пік популярності начебто пройшов. А у 1995 році Кузьма та його команда, оновлена команда, показали, що є ще порох у пороховницях. Номер один цього року «Скребін» з піснею «Спі собі сама». Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. І тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще, бо чей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розумівчим оком,
дуже болить, хоча й не на року. І ти ростеш, старієш, мираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Четвертий рік переломний в історії нашої країни. Дуже популярним став помаранчевий колір, який майже на дві частини розколов країну. Він розпочався з жорстких політичних перегонів між двома претендентами на крісло президента – Віктором Ющенком і Віктором Януковичем. Наш долг – зробити все, щоб наші діти мали майбутнє. Я вірю в наші з вами сили. Загострення пристрастей стало відчутним вже у квітні через прийняття поправок до Конституції, які давали більше повноважень не президенту, а парламенту. Ще одним витком політичного протистояння стало отруєння у вересні лідера перегонів Віктора Ющенка. Його обличчя вкрилося загадковими рубцями. Вся країна перебувала у болісних здогадках, висувала конспірологічні версії та шукала винуватця. Проте питання залишається відкритим і донині. Вибори президента розбурхували країну протягом усього року. Вже у лютому у пресі почали друкувати перші агітаційні матеріали претендентів на пост глави держави. Їх було 26. А марафонський забіг довжиною у 56 днів витримали двоє – Віктор Ющенко і Віктор Янукович. Боротьба була запеклою. Понимаете, вот такое вот. Да, это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. 26 грудня третій тур голосування визначив переможця. Ним став Віктор Ющенко. А ще 2004 рік приніс країні небувале процвітання. Економічне зростання сягнуло свого максимуму. А ріст внутрішньовалового продукту добіг рекордних за усі часи незалежності 12%. Найбільший результат серед країн СНД. 2004 рік приніс і першу перемогу України на Євробаченні. Руслана обігнала другого призера на 17 очок. Небагато, але в той час головне було перемога і дикі танці. Найсумніша звістка цього року на третій день після перемоги Ющенка в третьому турі. На своїй дачі в Конча-Заспі з вогнепальним пораненням голови був виявлений міністр Кірпа. Лідер і голова Мінтрансв'язі Георгій Кірпа свого часу говорили про нього, що можливий наступник після Кучми. Нібито застрелився чи вбили, досі невідомо. В Україні цього року знизився прибутковий податок до 13%. До цього ставка оподаткування доходила до 40%. Точніше, вона працювала за шкалою від 10 до 40%. Міжнародний бестселер «Код да Вінчі», де набрав на 2004 році, дістався і України. Інтелектуальний детектив, перекладений 44 мовами і виданий загальним тиражом більше 81 мільйона екземплярів. Літопис Славутича розповість докладно, що цікаво було цього року.
Словутич перемагає у всеукраїнському конкурсу «Населений пункт кращого благоустрою та підтримки громадського порядку». У січні під час проведення загальноміської програми «Словучанин року» у виконанні Ярослава Тарана прозвучала нова пісня про Словутич. Города, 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 сколько вас на земном нашем шарике, только мы приезжаем сюда. Свой родной небольшой и не маленький, милый город, будь счастлив всегда. Мы твои неизменные дети, навсегда сквозь любые года. Счастлив будь на прекрасной планете. Словутич, наш добрый город. Як і належить до пристойного міста, у Словутичі відкрили новий супермаркет «Союз». Я і вся моя команда, ми дуже хотіли би, щоб цей магазин був дійсно відповідав всім вашим требованням, всім вашим пожеланням. Почав свою діяльність ТОВ «Слав Енергоінвест» та Центр підготовки персоналу ЧАЕС, навчально-тренувальний центр. За нову експлуатацію комп'ютерно-інформаційну мережу «Макет». У підміщенні бібліотечно-інформаційного центру відкрився сучасний технологічний центр, оснащений комп'ютерами. Словутич увійшов до мережі ОРТ. Смишляєва призначений новим директором ЧАЕС. Початок будівництва нового будинку на 72 квартири для атомремонт-сервісу. Відкрилось нове кафе «Наутілус» підвалі кіноконцертного комплексу. 2004 рік ознаменувався реорганізацією спортивної школи та створення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. У комплексі «Олімпії» проведений 13-й міжнародний турнір зі спортивних танців. 31 января и 1 февраля проходил международный турнир по спортивным танцам «Славутич Кап 2004». Шикарное оформление, именитые гости и рекордное число участников. Все это сделало турнир одним из самых успешных за последние годы. 323 пары, а это почти 650 человек из пяти стран, сражались за звание чемпиона. Ювеналы и юниоры боролись за Кубок Славутича. В категории «Молодежь» вручался Кубок Украины, а среди взрослых разыгрывался Кубок Славутича «IDSF Open». Достижение номер один. Этого ждали давно и, наконец, это свершилось. В стандартной программе Кубка Славутича IDSF Open в категории «Взрослые» первое место заняла славучанка Владлена Аптукова и итальянец Минзионе Фиори. Победители – танцоры очень высокого уровня. В мировом рейтинге IDSF Влада и Минзионе занимают 45-е место. Согласитесь, довольно почетно. Ну а дома, как говорится, и стены помогают. Мы долго чекали этой подии, а вы? Да, и мы тоже. Три года. Да. Вы довольны этим первым местом? Очень довольны, очень. Но такого, как дома, первого места никогда не было. Это первый раз, и очень мы рады, довольны. Еще одни словучане в списках победителей. Дмитрий Кириенко и Юлия Хвисикович заняли третье место Кубка Украины в категории «Молодежь». И это автоматически дает им право подать документы на присвоение звания «Мастеров спорта». Наприкінці року словучани активно включилися у політичну боротьбу. В один день у місті пройшло два багатолюдних мітинги за чесні вибори. Ющенко! Ющенко! Я за чесні вибори. Причому учасники мітингів пройшли вулицею Дружби народів, але в різні боки. За Януковича, вполне сознательно. А наші голоса, ми так поняли, що нігде не учитуються. Ми проти Ющенки, проти Тимошенки. Ми не хочемо їх, ми хочемо Януковича. Янукович! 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 Наприкінці року місцеве телебачення відсвяткувало 15 років.
На святкуванні було багато гостей. От Неля і Петя, зараз вони працюють вже на обласному Чернігівському телебаченні, але про нашу роботу, совмісну роботу, вони ще пам'ятають, особливо про барабашку. А ви пам'ятаєте? Ми вас ніколи не забували і самими щасливими і творчими годами нашої роботи, інтереснішими були іменно здесь, іменно в Славутичі. Привітання з ювілеєм прислав із Білорусі і Георгій Жигало. Його зачитала екс-молодіжна редакція. Пожелати всім вам здоров'я і обов'язково предложити Олександру Сергійовичу когда-нибудь собрати всіх людей, які когда-либо имели отношение к телевидению, и особенно Владимиру Петровичу Удовиченко, потому что это для вас опыт, для него это постоянная работа на телевидении, что мы вместе сделали одну большую шоу-программу. Ну, например... Как стать миллионером? Милый друг, не скучай, я вернусь, ты так и знай. Может днем, а может ночью, ты меня не забывай. Милый друг, не скучай, я вернусь, я знаю точно. Может днем, а может ночью, ты меня не забывай. А ось яка пісня стала хітом цього року, не треба додатково говорити. Звичайно, це «Дикі танці» Руслани. Крім того, вона ще отримала престижну премію від Music Awards за найбільшу кількість дисків з цією піснею. Напевно, даремно буває навпочина. Ей, житітай, ширіті тане, ширіті-тай, ширіті тана. Не знала, що змала, твоїм коханням стане. Ей, шикітай, ширіті дане, ширіті дай, шикіриє дана. Без жалю, запалю, гей, гей, тихі танці. Хайна, дайна, буду твоя, хайна, да мене не зупини. Діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і уживе добра слава, слава України.